Добрий вечір. 19-го у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». У студії Олексій Кіпкало та Ігор Бондаренко. І зараз говоритимемо про такі події. Чи постачатимемо електрику в Крим? Чи допомагає дипломатія зупинити війну? Що з рошенами? Навіщо приїжджав Гризлов? Президент провів підсумкову конференцію. Останнє китайське попередження від «Київгазу» – не поставити лічильники, відріжемо газ. Як реагують на це кияни? Охочого не вняти. Відлига не зупиняє рибалок від походу на літо. Рятувальники провели попереджувальний рейд. В аеропорту вони загартували український дух. У будинку офіцерів пройде вечір пам'яті кіборгів, полеглих на Донецькому литовищі. Про загальнодержавне і особисте, про плани повернення Криму і міжнародну співпрацю. На початку року президент Петро Порошенко підбив підсумки року, що минув. Главу держави слухала Іванна Біличенко. Під прицілом десятків телекамер президент звітує про головні досягнення. На прес-конференції ніде яблуко впасти. Почали з року минулого. Головне, за словами голови держави, є зміцнення обороноздатності країни. Рік ми прожили, відвоювали. Поборолися так, що нарешті я можу стверджувати, що ми повністю змінили порядок денний країни. Пріоритети на цей рік – повернення миру на схід України. Забезпечення миру і, наголошую, повернення України на Донбас. В 16-му році має відбутися поновлення українського суверенітету над окупованими територіями Донецької і Луганської областях. Україна активізує діяльність повернення Криму. Ми запропонуємо створити міжнародний механізм з деокупації півострова. На моє глибоке переконання, оптимальним форматом для започаткування такого механізму я розглядаю формат «Женєва плюс» за участю наших партнерів з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і, можливо, країн-підписантів Будапештського меморандуму. Вкотре президент наголосив, що питання відновлення суверенітету України вирішуватимемо винятково політико-дипломатичним та міжнародно-правовим шляхом. Очільник держави акцентував увагу і на тому, що ставка на дипломатію не послаблює уваги до боєздатності українського війська. В цьому ключі розхвалив бюджет Збройних сил, що сягнув більше 2% від ВВП, пообіцяв замовлення заводом на виготовлення новітніх видів озброєння. В цьому році значно зросте і зарплата військовослужбовців. Це допоможе зробити привабливішою контрактну службу. Та президент оголосив, мову про призову не йде. З 16-го року мінімум, який буде отримувати український воїн, становитиме 7 тисяч гривень. Це поза зоною АТО. Не обійшлося і без питання щодо поставок на окупований півострів української електроенергії. Голова держави запевнив, електроенергія потрапить в Крим лише при підписанні договору, текст якого склала українська сторона. Ми негайно підпишемо договор на тих самих умовах, забезпечимо відновлення енергопостачання. В договорі мають міститися постачання електроенергії підприємству такому-то, яке розташоване в Автономній Республіці Крим, Україна. Щодо мінських переговорів, позиції України незмінні. Виведення чужих військ, відновлення контролю над кордоном, проведення на території виборів відповідно до українського законодавства. Головними задачами, наголосив президент, є відновлення режиму повної тиші та забезпечення доступу моніторингової групи ОБСЄ на окуповану територію. У нас є докази неспростовні, як супутникові знімки, так і відео, які знімає наша розвідка, про перетин кордону України новітньою військовою технікою Російської Федерації. В дієвості Мінських угод глава держави переконував статистикою тенденції кількості обстрілів бойовиками наших позицій. Оце дата – 31 серпня, коли було прийнято рішення про так званий режим повної тиші. Так, зараз і в грудні, і в січні режим ще порушується. Але що відбувалося до Мінську, що відбувається зараз, ви можете переконатися. Було питання і про статки президента. За словами Петра Порошенка, компанія «Рошен» зараз не перебуває під його контролем. Я цього року підписав договір про передачу моєї частки в «Рошені»
у незалежний траст, який заснований на моделі сліпого трасту. Відповідно до цього стандарту відсутня будь-яка можливість контролю за активами трасту, навіть право отримати інформацію про активи. На переконання глави держави, якщо ще рік тому головним питанням перед країною стояло питання, як вижити, то тепер думаємо про розвиток. Івана Біличенко, Тарас Мишак, телеканал Київ. За минулу добу на неоголошеній війні з Росією на Донбасі жоден український військовий не загинув, двоє бійців отримали поранення. Неподалік Маріуполя вантажівка Збройних сил України підірвалася на міні. Після опівночі бойовики щонайменше 18 разів відкривали вогонь в зоні АТО. Двічі ворог застосовував важке озброєння – 82-мм міномети. На Донецькому напрямку проросійські найманці протягом доби неодноразово обстрілювали українські позиції південніше Троїцького та Луганського, здебільшого в світлу пору доби. Також на цих рубежах відбувся короткий бій сил АТО з невеликою групою живої сили противника. Дещо зросла активність ворога у Горлівській агломерації. Місця найбільшого напруження – Зайцеве, Майорськ, Новгородське. Зокрема, саме у Зайцевому відбувся короткотривалий мінометний обстріл українських позицій. На інших ділянках фронту противник застосовував лише стрілецьку зброю та гранатомети різних систем. І аналогічна обстановка поблизу Донецького аеропорту. В Опитному також пройшов мінометний обстріл з боку бойовиків. Дрібні провокації противника зафіксовано на всіх передових позиціях сил антитерористичної операції. Чиновники-корупціонери мають бути покарані за всією суворістю закону. Про це під час наради з правоохоронцями сказав міський голова Віталій Кличко. Зокрема, мер зазначив, днями СБУ встановила факт здирництва в одному з київських комунальних підприємств, керівник якого вимагав хабара у підприємців. Віталій Кличко закликав силовиків оперативно пресікати усі випадки корупції, а також звернувся до киян з проханням повідомляти про відомі їм нечисті схеми до правоохоронних органів СБУ або на гарячу лінію Київської міськадміністрації. Конкретные результаты есть данного инцидента. Один человек задержан, и еще один человек объявлен на сегодняшний день в розыск. Это будет прекрасный урок для всех тех, кто, у кого возникнет такая мысль очень быстро разбогатеть или нажиться на киевлянах. Продовж 2015 року правоохоронними органами столиці було розпочато 104 кримінальних провадження за фактами вчинення корупційних злочинів. За результатами досудового розслідування кримінальних проваджень вказаної категорії загалом до суду направлено 77 обвинувальних актів, стосовно 90 осіб вже передано до суду. Причетними до вказаної категорії злочинів є державні службовці майже всіх рангів та категорій. Не чекаючи досягнення епідемічного порогу захворювання на грип, столична влада ухвалила з суботи 16 січня запровадити карантин в закладах освіти, охорони здоров'я та установах міста і ввести обмеження на проведення публічних заходів у Києві. Про це міський голова Віталій Кличко заявив під час наради з заступниками та керівниками профільних департаментів щодо ситуації із сезонними захворюваннями на грип та ГРВІ. Мер наголосив, що це превентивний захід з огляду на динаміку зростання кількості хворих. Віталій Кличко додав, що Київ повністю забезпечений противірусними засобами, які були закуплені, зокрема, і на зекономлені за результатами бюджетного року кошти. Мер також звернувся до власників аптечних мереж столиці, аби ті не піднімали ціни на противірусні ліки та імуностимулюючі засоби і вітаміни. Карантин триватиме до покращення епідеміологічної ситуації в місті. Пожежа на станції метро «Дружби народів» спричинила чималі збитки. Був виведений з ладу ескалатор. Про це на прес-конференції повідомив керівник комунального підприємства Віктор Брагінський. Він зазначив, напередодні ввечері на станції «Дружби народів» загорівся МАФ, який не відповідав нормам пожежної безпеки. На щастя, обійшлося без жертв, але станція була зачинена на 2 години, а пошкоджений підйомник досі не відремонтований. Брагінський наголосив, що це вже не перший такий випадок, який завдає збитки метрополітену і може призвести до жертв серед пасажирів. Наше предприятие подало в суд на все объекты аренды, которые не соответствуют нормам пожарной безопасности. Но, к сожалению, суды искусственно затягиваются. Больше полугода мы не можем получить решение на демонтаж объектов аренды, которые несут потенциальную угрозу для наших пассажиров. Учитывая ситуацию, которая складывается, мы вынуждены принимать нестандартные решения и совместно с силами МЧС, полиции города Киева очищать метрополитен от объектов, которые несут потенциальную угрозу для наших пассажиров.
Немає лічильника, вимкнемо газ. «Київгаз» востаннє відтерміновує закінчення компанії із встановлення лічильників. Потім постачальники грозяться вдатися до крайніх заходів, які стосуватимуться чималої кількості киян. Більше розкаже Альона Горяча. З 1 січня всі, хто нагріває воду за допомогою блакитного палива, відповідно до закону України, мали в обов'язковому порядку встановити лічильники, які обліковують вартість спожитого газу. «Київгаз» має на складі на сьогодні всі ці лічильники, крайники, труби, тобто все те, що необхідно для такого обліку. Проте встановити лічильники працівникам підприємства не так легко. У зв'язку з тим, що старі норми споживання газу, встановлені Кабміном, набагато нижче за об'єми реального його використання, кияни встановлювати обліковий прилад не поспішають. Споживачі, десь так починаючи з червня-травня 2015 року, стали нам протидіяти установлені лічильники. Стали чи прямо відмовлятися, чи були особи, котрі просто не відкривали двері, через двері відмовлялися. Таким чином, з 36 тисяч квартир 12 тисяч встановлювати лічильники відмовилися. Це призвело до того, що «Київгаз» надав палива на 23 мільйони більше, ніж отримав коштів. Це в грошовому еквіваленті дорівнює мінус 200 мільйонів гривень. Є ще елемент соціальної несправедливості. Ви почули, що 36 тисяч людей квартир мають такі лічильники, 12 – ні, не хочуть. Чому? Тобто хтось тоді повинен сплачувати ту, можливо, надспожиту частину. За законом, «Київгаз» має повне право припинити постачати паливо порушникам. Проте, на думку міської влади, взимку залишати без газу третину квартир з водонагрівальними установками – не найкраще вихід із ситуації. Крім того, ресурси, використані для встановлення облікових приладів, тоді також підуть на нівець. І «Київгаз», і місто, і, я так розумію, НКРЕКП не зацікавлено у такому великій кількості відключень. Тим більше в такому раціональному використанні ресурсів, котрі були накопичені для того, щоб встановити ці лічильники. Тому, аби не було таких випадків відключення, звертаюся до вас, що «Київгаз» за власні кошти безкоштовно встановить вам ці лічильники, і прохання до абонентів забезпечити допуск до своїх приміщень, до свого газового обладнання. «Київгаз» попереджає, у випадку, якщо кияни і далі перешкоджатимуть встановленню лічильників, то припинять подачу палива. Або, за новим кодексом газорозподільних мереж, будуть нараховувати найвищу сталу норму споживання. Тому закликають всіх добровільно піти на контакт з підприємством і встановити в своїх квартирах облікові прилади. Альона Горяча, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Рятувальники провели рейд по Дніпру та попередили зимових рибалок про небезпеку потрапити під лід. Адже через тимчасову відлигу він потончаво став крихким. Разом з надзвичайниками на кригу вийшли і наші журналісти. Шановні рибалки, Державна служба з надзвичайних ситуацій попереджає, що наразі лід є вкрай небезпечним. Тому заради вашої безпеки просимо покинути ваші місця риболовлі. Ані морози, ані відлига. Зимові коливання температури на рибалок не діють. Люди все одно виходять на кригу. Кажуть, що не можуть стояти перед спокусою порибалити. Хоча й розуміють, що зараз це вкрай небезпечно. Лід тонкий, тому з одної пошні, то я знаю, що тут яка глибина, якщо що, то є, якби не доведі Господь, то я розумію, що тут можна ногами достати дна. Поймав з десяток окуней, коту буде радість. Рятувальники попереджають, через відлигу лід стає тонкішим, подекуди аж тріщить під ногами. Щоб він зміцнів, потрібно хоча б тиждень стійких морозів. Кожен рибалок повинен пам'ятати, що для того, щоб вийти на кригу, морози повинні простояти не менше 10 діб. Тоді буде льот міцний і не повинно бути відлиги. Наразі у нас немає такої погоди, льот не міцний і краще взагалі на нього не виходити. Під час рейду рятувальники роздають рибалкам листівки з нагадуваннями про загрозу опинитися під кригою. Аби раптом не провалитися, раді дотримуватися правил поведінки та безпеки на льоду. Рятувальники демонструють, як витягуватимуть людину з води. Про всяк випадок обладнали човен та приготували мотузку. Спасательная петля Тимонина. Это аналог конца Александрова. Под углом 45 градусов, так как это оптимальный угол, подаете ее пострадавшему. Даже если она находится на каком-то расстоянии, он всегда может до нее дотянуться. То есть дотянуться, схватиться, одеть на себя. Врятуватися з крижаної паски можна самостійно. Рухатися потрібно спиною або боком у напрямку, з якого йшли. Рятувальники вкотре нагадують, людину витримує лід товщиною від 7 сантиметрів. Для групового перебування – вдвічі більше. Але жодна рибина не варта людського життя. Віталій Дречук, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
У суботу, 16 січня, у Київському будинку офіцерів відбудеться вечір пам'яті захисників Донецького аеропорту. Про це на прес-конференції повідомив голова Всеукраїнського альянсу бійців і волонтерів АТО Олексій Копишинський. Захід присвячений роковинам загибелі кіборгів, які у січні 2014-го до останнього захищали цей об'єкт. На заході будуть родини кіборгів, там відбудеться нагородження сімей загиблих бійців відзнаками, розповідь з відеорядом про життя кожного воїна та концерт реквієм. Захід відбуватиметься за ініціативи самих родичів та друзів загиблих. Ми просто обязаны віддати їм дань пам'яті погибшим і дань уваження. Звернути увагу держави, влади, задля того, щоб зробити цей день національним днем пам'яті легендарних героїв-кіборгів, останніх захисників Донецького аеропорту. Фільм про Майдан «Зима у вогні» номінована на Оскар. Про це повідомляється на сайті кінопремії. Стрічка змагатиметься за нагороду в номінації «Документальний фільм». Список номінантів оголосили сьогодні в Лос-Анджелесі режисери Гільєрмо дель Торо і Енг Лі. Повний список опублікований на офіційному сайті Оскара. Переможці стануть відомі 28 лютого. «Зима у вогні» розповідає про події в Києві взимку 2013-2014 років. В основі фільму – зйомки 28 операторів-аматорів. Першим фільм побачили сім'ї героїв Небесної Сотні на День Незалежності. Після блоку новин ефір телеканалу «Київ» продовжить моя колега Ірина Главацька з програмою «Столиця». Ірино, радий тебе вітати. Про що будете говорити? Добрий вечір, Олексо. Розпочнемо сьогоднішню столицю із озвученого президентом України під час прес-конференції. Що є головним результатом роботи у 2015 році, на думку глави держави, і що в пріоритетах на рік 16-й? Про все це ми розпитаємо у політолога Михайла Басараба. А після 20-ї години темою розмови буде люстрація. До нас завітає Тетяна Козаченко, директор департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції України, співавтор закону про очищення влади і співзасновник громадської організації «Громадський люстраційний комітет». Долучайтеся до обговорення, готуйте свої запитання, ставити, які можна буде від першої хвилини розмови. Колего. Дякую, Ірино. В мене все на цю годину. Зараз випуск спорту. А наступний дивіться вже о 21-й. Будьте з нами. Добрий вечір. Настав час новин спорту. Київський «Динамо» продовжує втягуватися в міжсезонну підготовку в іспанській Андалусії. Робота команди проходить у режимі двох тренувань щодня – ранкового і вечірнього. Зокрема, на вечірніх заняттях пріоритет надається вправам на підвищення контролю м'яча. Напередодні до кожного гравця під'єднали спеціальні датчики. Завдяки їм наукова група і тренерський штаб «Динамо» можуть у режимі реального часу відстежувати пульс кожного футболіста, а також дистанцію, яку він набігав за тренування. На вечірньому занятті футболісти працювали також і без м'ячів, виконуючи біг у заданому темпі двома групами. Нагадаємо, перший контрольний матч у цьому році підопічні Сергія Риброва проведуть найближчої суботи з Дрезденським «Динамо». Головний тренер Дніпра Мирон Маркевич, окрім футбольної майстерності, володіє і поставленим баскетбольним китком. Під час виставкового матчу між двома Дніпрами – волейбольним і футбольним – Мирон Богданович ефектно поклав м'яча у кошик суперника неймовірним триочковим китком здалеку. Скупий, як правило, на прояв емоцій, Маркевич не зрадив своїм принципам і цього разу. Втім, хвилю піднесених емоцій на трибунах здійняв. Четверта спроба має бути не гірше за першу. Олімпійська чемпіонка з кулькової стрільби Олена Костевич готується взяти участь в Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Відсвяткувавши новорічні свята, Олена вже тренується. Плани підготовки, як стверджує Костевич, тренер їй малює дуже гарні, з графіками. Залишилося їх виконати. Невдовзі Олена вирушить до Львова на тренувальний збір зі стрілецької підготовки, після чого візьме участь у міжнародних змаганнях у Мюнхені. Далі відбір на чемпіонат Європи. А вже після європейської першості – підготовка безпосередньо до Олімпійських ігор. Нагадаємо, у Олени досвід вже трьох головних стартів чотиріччя, з яких вона привезла три медалі.
На перших для себе іграх в Афінах вона виграла золото. Далі була невдала Олімпіада у Пекіні, де Олена посіла лише 25-те місце у кваліфікації. І вже на наступних іграх в Лондоні Костевич взяла 2 бронзи. До Ріо досвідчена спортсменка готується не менш ретельно. Однак у порівнянні з попередніми обсягами фізичної роботи відсотків на 10 менше. Адже у такому виді спорту, як кулькова стрільба, неймовірно важлива правильна психологічна підготовка. Я уже, ну, в том состоянии, когда уже не объемы, ну, как бы не количество, а качество все-таки. Когда ты уже больше готовишь себя психологически, чем, ну, такие какие-то объемы бешеные делаешь. Поэтому сейчас такие щадящие нагрузки. На цю годину це вся інформація. Наступний випуск новин не пропустіть о 21:00.